У неділю, 23 червня, на свято Трійці у Катедральному соборі Тернополя гратиме муніципальний Галицький камерний оркестр. Саме в цей день буде в Катедральному соборі великий концерт муніципального Галицького камерного оркестру. Це на запрошення священнослужителів і наших парафіян. Концерт підготовлений спеціально, тематика духовної пісні, духовної музики. Більше заходів передбачено з нагоди Дня Конституції. З 28 до 30 червня відбудеться студентський фестиваль «Студ Республіка». Упродовж 3 днів у парку Топільчі учасники фестивалю розважатимуться та будуватимуть країну «Тут збуваються твої мрії». Для цього студенти створять власний уряд, матимуть землю, візи, запровадять адміністративний поділ, підприємства, партії і внутрішню валюту. Основні заходи вже коли люди, скажімо, поз'їжджаються до міста нашого, ми запланували на 30 червня. 30 червня в нас буде теж проводитися дуже багато таких різноманітних заходів до молоді. І тут же ж паралельно до Дня Конституції буде проводитися концерт муніципального духового оркестру, оркестра «Волі» біля пам'ятника Івану Франку. Також буде проведено такі концерти в наших установах, які знаходяться в мікрорайоні Кутківці, в мікрорайоні Пронятин. До Дня Конституції в кожній бібліотеці Тернополя відбудеться тиждень правової освіти.